З початком повномасштабного вторгнення розлади сну у цивільного населення зустрічаються все частіше. Але як же достатньо спати, коли довкола таке відбувається? Коли в Україні цьому заважають сирени щоночі, а за кордоном на якість сну впливає хвилювання за рідних вдома та адаптаційні виклики. Експерти радять, незважаючи на обставини, створити послідовний графік сну у максимально спокійному, прохолодному і затемненому місці і з можливістю коротких сеансів денного сну. Це може допомогти сумарно спати необхідних 7-8 годин протягом доби. Армія США використовує спеціальну техніку, яка дозволяє людині заснути у складних ситуаціях, скажімо, солдатові на полі бою. Однозначно допомагає емоційне і фізичне виснаження. Втім, згадана техніка дозволяє заснути протягом 2 хвилин. Секрет полягає у повному розслабленні м'язів та очищенні думок. Варто починати з повного розслаблення м'язів обличчя, включаючи язик і щелепу. Потім слід опустити і розслабити плечі, груди, руки, живіт і ноги. Автор також радить очистити думки, використовуючи один із 3 образів. До прикладу, що ви лежите у човні на спокійному озері і над вами лише чисте небо. Чи ви лежите у чорному оксамитовому гамаку у темній кімнаті. Або ви лежите і повторюєте про себе: «Не думай, не думай, не думай, не думай». Декому знадобиться трішки більше практики, щоб навчитися швидко розслаблятися. Втім, за кілька тижнів буде відчутний прогрес. Ще одна цікава техніка засинання – йти від протилежного. Суть полягає в тому, щоб лягти в ліжко і зосередитися на думці про те, що вам не можна засинати. Намагайтеся йти спати і прокидатися в один і той самий час кожен день, включаючи вихідні. Створіть сприятливе середовище для сну. Затемніть свою спальню, зменште шум, використовуйте пов'язку на очі. Уникайте кави, чорного чаю, газованих напоїв та алкоголю та стимулюючих продуктів, а саме важкої, жирної, гострої їжі перед сном. Намагайтеся розслабитися перед сном, читайте книгу, слухайте спокійну музику або робіть медитацію. Проте уникайте користування пристроями з яскравим екраном. Кладіть телефон на такій відстані від ліжка, щоб вам було лінь підійматися та брати його. Займайтеся фізичною активністю. Регулярні фізичні вправи допомагають вивільнити необхідний обсяг енергії та сприяють якіснішому засинанню. Якщо проблеми зі сном тривають і ви, можливо, відчуваєте фізичні симптоми недосипання, зверніться, будь ласка, до лікаря, терапевта чи психіатра для консультації та призначення лікування.